ще до певної ситуації в Росії, але до того, до чого, власне, ще невідомо, хто доклав руку, тому що в ЗМІ поки є повідомлення про те, що знищено Новошахтинський нафтопереробний завод, і вже є певні відео, пане Павло, зараз це продемонструємо. Ось те, як палало, горіло, прямо страшна пожежа, поки наслідки і, власне, кількість знищеного там і майна, і того, що могло статись, невідомо. Однак, це що означає? І насправді, що може втратити Росія? Ну, палає красиво, однозначно. От, Товська область. Треба, так, справа в тому, що цей завод відноситься до, так скажемо, тактичної ланки. Це безпосереднє забезпечення російських окупаційних військ паливно-мастильними матеріалами. А удари наших морських, повітряних дронів по російським НПЗ і нафтобазам, їх можна розділити на дві склади. Перші – це стратегічні, так скажемо, це руйнація виробництва нафтоматеріалів російськими нафтопереробними заводами на всю глибину їхньої території. Це удари переважно по високотехнологічним виробництвам з метою їх зупинити. Фактично, або хай купують нове у Китаї і перебудовують, або от виробництво паливомастильних матеріалів, воно буде зупинено чи призупинено. Причому кожен із тих НПЗ, які, по яким прилітало, він якусь мав свою власну військову спеціалізацію. Одні виробляли там паливо для ракет, інші для кораблів, треті для літаків, спеціалізовані види палива, знищували перекачувальні колони. Інша справа – це удари поблизу наших кордонів по нафтобазам і невеличким відносно нафтопереробним заводам. Тут воно може не так результативно, але ефектно. Коли прилітає по цим бочкам з тисячами тонн керосину, який вигорає протягом доби-двох, це значить, що тисяча тонн того бензину-керосину не дійдуть безпосередньо до танків. От Ростовська область, Тамань нещодавно, буквально на днях прильоти, там палало. Це от якраз порушення ворожої логістики. Це значить, сьогодні от ця бочка палає, а завтра російські танки на Оріхівському напрямку стануть без боєкомплекта чи на сході України. І це буде тривати, це тактична війна. А скільки могло бути знищено пального або, ну, плюс-мінус? Є подібні розрахунки, пане Павле? Треба подивитися, які там бочки, власне кажучи. Ну, це десятки тисяч тонн. Від 5 до 20 тисяч тонн одна така бочка вигорає. Угу. Це хороші обсяги. Але, звісно, знову ж таки, от стратегічно на розклад сил воно не впливає, тому що якщо знищується там перекачувальна колона, яку закупили у німців чи у норвежців, росіяни, яка виробляє якесь надскладне пальне, то якщо її знищили, то вже її замінити нічим буде, і все. Ну, а бочка вигоріла, вони переспрямують ці логістичні ланцюжки, але знову ж таки, короткостроковій перспективі, от на тактичному рівні, це здорово, ну і красиво до того ж.